Грузія не визнає дипломатичних відносин між Сирією та Південною Осетією. Про це заявили у Міністерстві закордонних справ країни. Напередодні голови МЗС Сирії та Південної Осетії підписали угоду про встановлення дипвідносин. У Тбілісі наголосили, визнання окупованого грузинського регіону є нелегітимним, як і сам режим Асада. Нагадаю, раніше Грузія розірвала дипломатичні відносини з Сирією через визнання Дамаском незалежності Абхазії та Південної Осетії.